Вітаю вас, брати та сестри. Ми з вами продовжуємо нашу програму молитовного тижня і продовжуємо вивчати заповіді блаженства. І поговоримо сьогодні про п'яту заповідь. Христос сказав: «Блаженні милостиві». І далі пояснив нагороду, бо помилувані не будуть. Блаженні, дуже щасливі ті люди, які милостиві, які проявляють милосердя. Нагорода може здатися на перший погляд не такою вже великою, просто будуть помилувані. А якби ми з вами були б абсолютно праведними, невиновними людьми, то б здавалося б дійсно, яка ж тут нагорода. Але так, як ми з вами грішні люди і так сильно потребуємо Божого помилування, то, звичайно, ця нагорода вельми велика. Ми повинні проявляти милосердя, милість по відношенню до інших людей. Тому що ми, звичайно, з вами хочемо, щоб наш Творець проявляв її по відношенню до нас. І Він, звичайно, проявив своє велике милосердя. Давайте перерахуємо, як Бог проявив милосердя і за що ми повинні бути вдячні Богу. По-перше, за багатство Його милості або милосердя, та й за Його велику любов, яку Він проявив в Ісусі Христі. Місць Писання, які говорять про це, дуже багато. Зокрема, в Ефесянам, 2 розділі, 4-му, 5-му вірші написано, що Бог багатий на милосердя. Через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом. Спасені ви благодаттю. Бог спас нас по своїй великій милості, по своїй великій благодаті. Він побачив нас мертвих у наших гріхах. В Біблії слово «мертвий» не означає, що його якби немає, не існує. Це слово «мертвий» означає розділення. Тому що можна подумати, якщо мертві, то хіба до мертвого можна проявляти якесь ще милосердя? До духовної мертвої людини, звичайно, Бог міг і дійсно проявив велике милосердя. Він побачив цих людей, відділених від Божого світла, від Божої милості. Знаєте, начебто як ті пташенята відкинуті із гнізда і приречені на вічну смерть. І подумав, які нещасні люди. Я бажаю явити їм велике милосердя, я бажаю дарувати їм спасіння. І це Він дарував через свого Сина Ісуса Христа. Що ми тепер вже не відділені від Божої любові, від Божого світла, від Божої мудрості, від Божого благословіння, а ми є рідні йому. За це маємо дякувати. Звичайно, ми ще маємо дякувати за те, що Він відродив нас до великої надії, живої надії на майбутнє. Це теж Він зробив по своїй великій милості. В 1 Петра 1:3 написано: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа». Тобто милосердя не тільки в тому, що в цьому гріховному світі, сповненому різних скорбот, проблем, утисків, Бог проявляє якесь милосердя, допомагає нам якось дожити більш-менш нормально до смерті, але в тому, що в нас є велика надія, що це ж життя земне таке короткочасне, і Він приведе нас у вічний рай. І там ми будемо жити з ним вічно. І це є така велика, жива надія. І, звичайно, будемо ще дякувати Богу за те, що Він милостивий до нас, коли ми визнаємо перед Ним свої гріхи і каємося в них. І апостол Іван в своєму першому посланні на початку 2 розділу, в 1-2 вірші пише: «Діточки, це я пишу до вас, щоб ви не грішили». Це і Боже бажання, і Боже завдання для нас, і Божа заповідь, і Божий наказ, щоб ми не грішили, догодяли всьому Богу. Але що ж трапиться, коли ми згрішимо? Коли ми не проявимо пильність, коли ми проявляємо маловір'я чи безсилля і грішимо? Бог тоді готовий проявити свою милість. Він начебто говорить: не переживайте тоді, не треба впадати в вічі. Маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він у благання за наші гріхи. Він, оце можна по-іншому сказати, жертва милостивлення.
ми повинні зрозуміти, що дійсно саме через жертву Ісуса Христа Бог може проявити милість до нас. По-іншому можна так сказати, що саме жертва Ісуса Христа відвертає гнів Божий від нас і спонукує Бога проявити велику милість. Він дійсно жертва благання або жертва милостивлення за наші гріхи, і, звичайно, за гріхи людей у всьому світі. Кожен може прийти до Бога і пізнати це спасіння. Ну, тут слід сказати, що, звичайно, так як Бог нас простив і прощає, ми теж відповідним чином повинні прощати і інших людей. І маємо молитися про те, що перш за все Бог дав нам справжню мудрість. Мудрість, яка згори походить, з неба. Для того, щоб ми в своєму житті могли виявляти милосердя, доброту, співчуття. Яків 3.17, в посланні до Якова 3.17 написано, а мудрість, що зверху, тобто мудрість, яка від Бога, насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих днів, безстороння та нелукава. Мудрість Біблії – це вміння жити, це вміння отак правильно мислити, все врахувати, врахувати наслідки на майбутнє для того, щоб дійсно мати успіх у житті. І є людська мудрість, яка думає, о, нахабність – це перше щастя чи друге щастя. Потрібно постояти за себе, потрібно комусь сказати таке різке слово. Якщо хтось спіткнувся, йому кажуть, по плечах ще чи по голові йти, таких людей по трупах пробиратися, як деякі кажуть. Але Біблія каже, ні, думай по-іншому. Думай про те, що є Бог на небі. І якщо ти в цьому житті проявляєш милосердя, можливо, ти щось із-за цього начебто і втрачаєш. Ну, допустимо, їдеш на автомобілі, бачиш, що когось скинуло в кувет. Ну, треба зупинитися, треба втратити час, ще щось. От, інколи ми кошти свої жертвуємо, теж начебто щось втрачаємо. Але ми знаємо, що є Бог, який нагородить. І через те нам потрібно по-божому думати, враховуючи Бога, правильно думати, не забути, можна так сказати, оцю сферу, духовну сферу, сферу Божого впливу, Божої нагороди, для того, щоб ми могли дійсно поступати мудро, згідно Божої мудрості, і мати щасливе життя. І, зокрема, звичайно, Божа мудрість, як і написано в цьому вірші, проявляється в тому, що ми проявляємо милосердя по відношенню до інших людей. Давайте також будемо молитися, щоб Бог допоміг нам зберегти і вірність Йому, і наполегливість або ревність у служінні милосердя. Вдруге, Коринтян 4.1, апостол Павло каже, ось тому мавши за милосердям Божим таке служіння, не тратимо відваги. У нас немає часу, і не думаю, це буде доречно читати весь великий уривок, але починаючи в 3 розділі, апостол Павло порівнює якби старий заповіт і новий заповіт, служіння старого заповіту і нового заповіту. Це служіння старого заповіту, це служіння букви, а це служіння духу. Що не просто ми кажемо так написано, але ми розуміємо, що Дух Святий побуджує людину відповідним чином поступати. То було служіння осуду. Закон показував, що людина не може жити праведно, вона винувата перед Богом. А ми несемо служіння виправдання. І, звичайно, це особливе служіння, ми можемо сказати, служіння милосердя. Ми проявляємо милосердя до інших людей, до грішних людей. Ми ніколи не повинні з таким з осудом, ну, типу, от ти грішник, ти такий гірший за мене, ти повинен покаятися. Чи з засудженням, чи суровістю якоюсь проповідувати Євангелію, але з милосердям, показуючи людям, що Бог їх любить, грішним людям показує, що Бог їх любить і хоче спасти. І добре нам проявляти вірність у цьому служінні, особливо зараз. Навколо нас так багато людей, які не знають істини. Вони знають, що буде з ними. Вони не знають, що
як, можливо, далі розвернеться їхнє життя. Хоча ми не знаємо, але ми знаємо, що ми з Господом. Вони не знають шляху до спасіння, вони не знають дійсно, до чого потрібно прагнути і шукати. Вони блукають у темряві. Хай допоможе нам Бог бути милосердними людьми і звіщати таким людям Євангелію, чи особисто в бесідах, чи через соціальні мережі, чи там ще як було. Хай Бог дасть мудрості використовувати всі можливі доступні заходи для того, щоб це служіння здійснювати. Потім, думаю, добре, ще молитовна потреба молитися про те, щоб Бог дав нам таку здатність проявляти милосердя з радістю, а не з примусу. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний, говорить Ісус Христос у Луки 6:36. Бог, чого Він милосердний? Йому ніхто не говорить, будь милосердний, його ніхто не заставляє. Йому не треба враховувати, знаєте, як нам. Будь милосердний, тому що якщо ти не будеш милосердним, тоді до тебе не проявить милосердя. Він не потребує цього. Він проявляє милосердя лише по одній причині, тому що йому це приємно. Це приносить йому радість. Це в його природі. І ми, звичайно, повинні бути подібні до Бога і милість явити. Це повинно бути, ну, в нашому серці, в нашому мисленні. Пам'ятаєте, як Ісус Христос з учнями йдуть в Єрусалим через Самарянське село, їх там не приймають. Іван і Яків кажуть, хочеш, ми на них вогонь з неба зведемо. Христос каже, ви не того духа, ви не того настрою, ви не того мислення. Наше завдання не в тому, щоб всіх людей, які невгодні нам, якось знищитись з лиця землі. А наше завдання полягає в тому, щоб по милості Божій звіщати людям про Боже спасіння, самим проявляти Божу любов. І ми повинні, звичайно, з вами, як люди, пам'ятати про те, як Бог проявив нас велику любов, пам'ятати, зокрема, притчу, яку Господь Ісус Христос розповів про немилосердного боржника. Пам'ятаєте, йому цар простив так багато, а він не захотів слузі простити, можна сказати, тисячу разів менше. Тисячі разів менше. І почав душити, вимагати, наказувати, щоб кидати його в тюрму. І в результаті цар, коли почув про це, то його покарав сурово за це. Нехай допоможе нам Господь пам'ятати, що Бог нам простив так багато, і ми повинні, звичайно, являти милосердя. Ну і, зокрема, ще одна така особлива потреба, щоб Господь допоміг нам усвідомлювати і вважати за важливим служіння тим людям, які особливо потребують милосердя і допомоги. Це і нужденним, самотнім, вдовам, сиротам, приходькам, переселенцям, коли будуть такі. В Якова 1:27 так і написано. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх і себе берегти чистим від світу. Хай допоможе нам Господь бути суровим до себе, щоб ми були вірні усьому Богу і велике милосердя проявляти до всіх людей, які оточують нас, пам'ятаючи про велику любов і милість Божу. Ми зараз будемо молитися. Хворіють, на жаль, ще багато в нашій церкві. Деякі видужали, деякі хворіють. Помолимося про них. Також в інших церквах, я знаю, в братніх церквах по області хворіють. Ви пам'ятаєте і про, звичайно, і чуєте про військову загрозу. Будемо молитися про це, щоб Бог по своєму великому милосердю зберіг нашу країну, зберіг від війни, дав мир. Розуміло, що і наш народ, і російський народ, і наші правителі, інші народи, я думаю, достатньо нагрішили і заслужили того, щоб Бог покарав. Але хай Бог проявить свою милість, щоб поки що був мир,
І якщо Бог буде посилати мир, давайте будемо пам'ятати, що перш за все Бог посилає це для того, щоб ми ще могли здійснювати служіння, ще могли активно свідчити про Бога. Також на суботу-неділю в мене буде поїздка в Одесу, там буду викладати, прошу молитися, щоб Бог беріг у дорозі і благословив і викладання. І будемо, звичайно, молитися, щоб Бог нашу церкву пробуджував, наближав до себе. Я зараз голос помолюся, а потім, вище після закінчення цієї трансляції, кожен, звичайно, особисто теж можете виділити достатньо часу для того, щоб взивати для Бога. Він милостивий, добре молитися до Нього. Господи, подяка Тобі за всі Твої милості, подяка Тобі за Твою безмежну любов, за спасіння в Ісусі Христі і за дар життя вічного. Благослови, Господь, нас. Даруй, щоб ми любили Тебе всім серцем, всією душою. Даруй, Господь, щоб ми пам'ятали всі Твої милості. І як Ти милосердний, згідно своєї власного бажання, милосердний, так допоможи і нам бути милосердними з радістю, Господь, не з примусу. Допоможи нам пам'ятати все, що Ти зробив для нас. І з любов'ю дивитися, і співчуттям на людей, які оточують нас, зокрема і на грішних людей, свідчити їм про Тебе. Допоможи прощати братів і сестер, коли вони в чомусь провинні про нас. Хто в чомусь спіткнувся, допоможи з милістю, з кротістю виправляти, допомагати, Господи. Благослови тих, хто хворіють, яви їм особливу милість. І даруй, Господь, щоб ми, по можливості, завжди в цьому допомагали один одному, Господь. Благослови їм вдів, які є в нашій церкві, особливим чином подорбуйся про них і нам дай мудрості, як турбуватися. Я благаю Тебе також, щоб Ти благословив, Господи, нашу країну, вберіг від кровопролиття, від розрухи. Благослови і поїздку в Одесу, якщо Твої волі вгодно, в п'ятницю і неділю, Господь. Благослови і викладання там. Все це прошу в ім'я Ісуса для Твоєї слави. Амінь.